За словами прокурора Володимира Сипиня, ці розмови були здійснені у червні 2016 року та мають доказове значення у справі. Аудіозапис телефонних розмов Олени Цимбалюк, дружини обвинуваченого Олексія Цимбалюка, та його батька Анатолія Цимбалюка слухали близько 3 годин. Після цього головуючий суддя Сергій Кунцьо розглянув питання про продовження тримання під вартою обвинувачених у справі про вбивство Віталія Ващенка, оскільки цей термін закінчується 13 травня. Суд постановив тримання під вартою продовжити ще на 60 діб. Від коментарів після завершення засідання сторона захисту обвинувачених відмовилась. Вдова убитого активіста Віталія Ващенка Наталія Ващенко сказала: «Ми сьогодні би заслухали записи телефонних розмов родичів обвинувачених, в яких ще раз підтверджується і їхня участь у цьому злочині. Навіть прозвучали деякі прізвища, що ще раз підтверджується про участь організатора у цій справі». Наступне слухання у справі про вбивство Віталія Ващенка відбудеться 16 травня о 14:30. Анжела Шолова, Василь Панчук, новини.